В ефірі ЮА Черкаси, випуск програми «Звіти наживо». Я її ведуча Олена Шабовал. Вітаю глядачів та гостей студії. «Звіти наживо» – спільний проект суспільного мовлення України та громадського руху «Чесно». Сьогодні у прямому ефірі говоримо із секретарем Черкаської міської ради Ярославом Нищиком. У програмі підсумуємо результати роботи очільника депутатського корпусу. Поставити запитання можна було завчасно у соціальній мережі Facebook та за хештегом «Запитай Нищика» або телефонуйте нам протягом прямого ефіру за телефоном студії ЮА Черкаси 33 04 39. Долучайтеся до розмови. Розпочнемо ефір із представлення гостя. Прошу візитівку. Нищик Ярослав Володимирович народився 6 січня 1986 року у місті Сміла. Освіта вища, навчався у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького за спеціальністю історія. У 2011 році був експедитором приватного підприємства у Черкасах. Із 2011 по 2018 роки – фізична особа-підприємець. У 2006 році балотувався до Черкаської міськради від партії «Пора». У 2012 році балотувався до Верховної Ради України 7-го скликання за списками політичної партії «Удар». Із липня 2013 року – член партії «Свобода». Депутат Черкаської міської ради 2014-2015 та 2015-2020 років скликання. Секретарем Черкаської міськради працює з лютого 2018 року. Одружений, виховує доньку. За 2018 рік Ярослав Нищик декларує авто «Додж», придбане у 2018 році. Готівку у валюті – 3750 доларів та 35 тисяч гривень. Основний дохід – заробітна плата. За 2018 рік на посаді секретаря отримав 662 тисячі гривень. Ярослав, я вітаю вас у студії на ЮА Черкаси. Як ви оцінюєте свою роботу як секретар Черкаської міської ради? І за регламентом у нас є до 5 хвилин на ваш звіт. Прошу, ваш час пішов. Ну, оцінювати свою роботу доволі складно, тому що це в будь-якому випадку оцінка буде суб'єктивною, а не об'єктивною. Але в будь-якому випадку все ж таки я попросив, щоб дали мені статистичні матеріали, попрацювавши з ними, і за аналогічний період роботи свого попередника. Зокрема, якщо говорити по кількості, наприклад, пленарних засідань, у нас майже порівну Олександр Романович Радуцький провів 29 пленарних засідань, я провів сьогодні 25 пленарне засідання, але при цьому по кількості прийнятих рішень все ж таки я лідирую більш ніж на 200 питань попереду. Це якщо говорити про суху статистику. Зрозуміло, що такий досвід, коли він уперше, це доволі важко, але все ж таки мені здається, що більш-менш із своєї роботи я справляюся. Зокрема, про це говорить і кількість прийнятих рішень, і те, що наразі ті депутати, які беруть участь у пленарних засіданнях, а не ігнорують їх, не є учасниками політичної боротьби, загострення, будь-які, скажімо так, спірні питання ми взяли за правило в депутатському колективі, і це мій обов'язок все ж таки вирішувати не на публіку, не створювати додаткових підстав для тих чи інших інсинуацій. В робочому порядку вирішується питання, і місто Черкаси насправді за цей час мало обмежену кількість політичних скандалів, пов'язаних саме з депутатами Черкаської міської ради, з їхньою нероботою або небажанням працювати. Ну, звичайно, це якщо відкинути політичну складову, зокрема те, що там частина колег по депутатському корпусу у тих чи інших причин ігнорують депутатські засідання. На жаль, в депутатському корпусі є і систематичні прогульники, це і пленарних засідань, і засідань постійних комісій, але все ж таки хочу сказати, що мені працювати більш-менш комфортно в цій ситуації, бо 80% депутатського корпусу, незалежно чи то із більшості, чи то з опозиції, вони відповідально ставляться до своїх завдань і, відповідно, комфортно з ними працювати. Чи ви візитували? Також пропоную переглянути, як вас обрали на посаду секретаря міської ради. Це відбулося, нагадаю, глядачам 6 лютого 2018 року. Прошу відео наших колег зі служби новин. Прошу сюжет. За 26
Проти немає. Бюлетені визнаних недійсними немає. Рішення прийнято. Шановні колеги. Олександр Градуцький більше не секретар Черкаської міської ради. Таке рішення було прийнято депутатами на позачерговій сесії, хоча у порядку денному цього питання не було. Його вніс міський голова Анатолій Бондаренко. Це стало, напевне, тею межою, що заручником стали жителі міста Черкаси. Боротьби секретаря проти міського голови. Я вам скажу, мені надзвичайно приємно грати в шахмати. Я привик грати в довгу партію. І, напевно, я був автором і всього цього сценарію від початку до кінця. Для Олександра Радуцького результат сьогоднішнього голосування був прогнозованим, тож тепер готовий працювати в опозиції. Ми голосували разом за те, щоб зупинити будівництво на митниці. Ми голосували за те, щоб зупинити відмив коштів по зеленим зонам 60 мільйонів. У нас все було добре, але так виявилося, що на рівні українському домовились між собою партійні діячі і дали команди на місцях голосувати. Так, я залишився депутатом. Крісло секретаря Черкаської міськради вакантним було недовго. Після кількох процедурних перерв і узгоджень депутати продовжили голосувати. На посаду очільника депкорпусу міський голова Анатолій Бондаренко запропонував свободівця Ярослава Нищика. Він і став наступником Радуцького. 26 обранців підтримали цю кандидатуру. Налагодження процесу і завершення процесу формування бюджету на 2018 рік. Зокрема, налагодження прийняття програми соціально-економічного розвитку міста Черкаси. Після того, як обрали нового секретаря Черкаської міської ради Ярослава Нищика, депутати затвердили новий склад виконкому. До нього увійшли 11 осіб на чолі з міським головою. П'ятеро з них працюватимуть заступниками мера, ще четверо перебуватимуть у складі цього колегіального органу на громадських засадах. За новий склад проголосувало 26 депутатів, решта 17 утримались. Отже, ми нагадали глядачам, як вас обирали секретарем міської ради. Але перед тим, як перейти до запитань, пропоную також переглянути інформацію про повноваження секретаря міської ради, аби глядачі розуміли межі повноважень. Прошу відео. Повноваження секретаря міської ради згідно закону про місцеве самоврядування в Україні. Секретар міської ради працює в раді на постійній основі. Обирається радою з числа її депутатів на строк повноважень ради за пропозицією відповідного міського голови. Секретар міської ради не може суміщати свою службову діяльність із іншою посадою, у тому числі на громадських засадах, займатися іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю. Секретар міської ради скликає сесії ради, повідомляє депутатам і доводить до відома населення інформацію про час і місце проведення сесії ради, питання, які передбачається внести на розгляд ради. Веде засідання ради та підписує її рішення. Організовує підготовку сесії ради, питань, що вносяться на розгляд ради, забезпечує оприлюднення проєктів рішень ради. Забезпечує своєчасне доведення рішень ради до виконавців і населення, організовує контроль за їх виконанням. За дорученням міського голови координує діяльність постійних та інших комісій ради, дає їм доручення, сприяє організації виконання їх рекомендацій, сприяє депутатам ради у здійсненні їх повноважень. Може за рішенням ради одночасно здійснювати повноваження секретаря виконавчого комітету відповідної ради. Отже, ми почали про повноваження секретаря міської ради. Почнемо питання із підготовки сесії. Наприкінці 2018 року, через те, що не було кворуму на сесіях, назбиралось більше як 700 нерозглянутих питань. Поясніть глядачам, як саме це впливає на розвиток міста? Чи можна спрогнозувати, коли сесії стануть регулярними із кворумом і від чого це залежить? Ну, і, власне, сьогодні приклад, що сесія розпочалася о 14, вже о 15:50 знову не зібрались після перерви депутати. Ну, власне, все залежить від позиції депутатів. Знову ж таки, будемо говорити, що, на жаль, але навіть на рівні обласного центру велику роль відіграють політичні протистояння, в тому числі і кампанія з виборів президента України відіграла значну роль, тому що поділилися симпатики кількох кандидатів по ворогуючих таборах і, відповідно, відповідним чином поводили себе в Раді і продовжують і зараз це робити. На жаль, відбувається так. Що говорити
про роботу Ради по кількості питань, то, на жаль, є проблема в Раді із розглядом питань, які відносяться до земельного порядку денного, до земельних питань. Галузеві розглядаються вчасно, відсотків, я думаю, на 80-90. Є проблеми з розглядом земельних питань. Але, знову ж таки, ми маємо говорити про те, що люди, які звертаються по приватному сектору, наприклад, їхні питання розглядаються максимально швидко, наскільки це можливо. Тобто фізичних осіб, мешканців Черкас, саме як власників домоволодінь, затримки не стосуються. Знову ж таки, намагаємося максимально швидко розглядати питання учасників АТО, але знову ж таки наголошу за винятком старших офіцерів поліції, питання, по яких не розглядаються депутатами, і це, скажімо так, позиція, принаймні, наскільки мені відомо, 30 депутатів, що полковники, підполковники поліції, нинішні і вже колишні, отримують земельні ділянки після того, як останній сержант рядовий отримає свою належну йому земельну ділянку. Це, що стосується цих питань. В минулому році була деяка затримка по питаннях продажу землі, коли юридичні особи, підприємці зверталися за викупом земельних ділянок. На даний момент ця проблема саме в кінці 2018 року вирішена, всі питання розглянуті. І, звичайно, потрібно розуміти, що та кількість питань, яка була минулого року не розглянута, вона так само накопичувалася із 2017 року, із 2016 року. Приблизно є сталою кількість питань, які є нерозглянутими. Це, знову ж таки, повторюсь, переважно питання земельного порядку денного. І навіть, скажімо так, накопичення це відбувається, тому що їх дуже багато. Тобто депутати міської ради збираються, розглядають 100, 150, 200 питань за одне пленарне засідання. За час, який пройшов між пленарними засіданнями, мешканці, фізичні, юридичні особи в Черкасах цю саму кількість питань подають. Чи впливає на якість розгляду така кількість питань за одне засідання, коли розглядається? Ну, варто говорити, що до повноважень розгляду питань міською радою входить велика кількість питань, які мали б містити суто технічний характер. І ці питання, я думаю, варто було б при внесенні змін до законодавчих актів, які регулюють обов'язки місцевого самоврядування, вивести із числа тих питань, які мають голосувати з депутатами. Тому що кожного пленарного засідання доводиться розглядати щонайменше 100 питань, які стосуються приватного сектору, які голосуються завжди одноголосно, тому що це є приватне домоволодіння в людей, вони використовують своє право приватизації земельної ділянки. Тобто, ці питання можна було б виключати в процесі зміни законодавства і не витрачати на них час. Тому, власне, ці питання, як правило, завжди групуються, на них витрачається 10 хвилин від сили на їх розгляд, і решта питань в нормальному форматі розглядаються, обговорюються. Тому, скажімо так, кількість питань, які пропонуються до розгляду депутатами міської ради, я б не сказав би, що суттєво впливають на якість їх розгляду і вивчення депутатами, оскільки депутати мають можливість вивчати частину питань ще й на етапі їх вивчення і голосування на рівні виконавчого комітету. Окрім того, земельні питання доповідаються в земельній комісії, ведеться онлайн-трансляція засідання, є можливість бути присутнім на засіданні земельної комісії, вона завжди анонсується. Проблеми з вивченням земельних питань у депутатів немає. І так само всі галузеві питання проходять розгляд абсолютно у всіх комісіях. Найбільш важливіші питання, такі як чи то зміни до бюджету, чи прийняття бюджету, чи програма соціально-економічного розвитку міста, вона розглядається найбільш досконало саме на бюджетній комісії, якщо її так назвати, не оголошуючи дуже довгу і повну назву. Так само засідання відкрите в онлайн-режимі. Є можливість брати участь. Ми ще поговоримо, у нас будуть питання. А взагалі, чи можна спрогнозувати, коли сесії стануть регулярними? І коли на них почнуть збиратися депутати? Регулярність – це дуже суб'єктивне ставлення. На мою думку, зараз пленарні засідання, принаймні останні 2-3 місяці, є регулярними. Питання розглядаються кілька разів на місяць, щонайменше. Депутати збираються, розглядають ту чи іншу кількість питань. Знову ж таки, кількість питань залежить від того, наскільки важливим є питання, наскільки часу займає обговорення і вивчення. Але тим не менше, Рада працює.
Інша справа, що, знову ж таки, не буду називати тут політичні бренди і все інше, є депутати з інших політичних сил, які приходять на початок пленарного засідання, роблять заяви, і всі дружно, там 17 чи 18 осіб, їх залишають пленарне засідання. Ну, якщо вони вважають, що повноваження депутатів міської ради в тому, щоб робити заяви і ігнорувати участь у пленарних засіданнях, прийти зареєструватися, отримати плюс, якщо брав участь у пленарному засіданні, але не бути на ньому, не висловлювати свою позицію з того чи іншого питання, це право наш законодавством у них не обмежено. Хоча моя думка така, що варто було б, знову ж таки, такі появи не зараховувати до явки на пленарне засідання, а потім 50% пропущених пленарних засідань і прощатись з такими колегами. Про це ми також поговоримо щодо прощання. Щодо 5 депутатів, які за позовом партії вільних демократів кілька місяців не могли реєструватись та голосувати на засіданнях. Йдеться про депутатів-відкликанців. Це Альона Цегвінцева, Віталій Косяк, Максим Скорик, Максим Шедловський та Тетяна Чорнобіль. 4 березня, зараз прошу показати скрін на екрані, постанови 6 апеляційний адміністративний суд Києва скасував заборону щодо участі 5 депутатів-відкликанців у засіданнях міськради. Власне, тому були зібрані голоси за ПСАР. Яка ваша позиція щодо цього, як секретаря міської ради? Чи є інформація про спробу відкликати ще когось із депутатів? Як взагалі ставитись до таких спроб відкликати? Право відкликати депутата у громади має бути. Але потрібно розуміти, що справа про відкликання цих 5 депутатів носила суто політичний характер. Не потрібно далеко ходити, потрібно подивитися прізвища тих людей, які були в складі ініціативної групи по початку відкликання. Працівники заводу «Темп», бізнесмени, наближені до кримінально-бізнесових груп, які знаходяться поряд однієї з політичних сил, що входить до складу міської ради. Була спроба, суто спроба набрати необхідну кількість голосів для того, щоб сформувати знову антимерську більшість і таким чином впливати на прийняття тих чи інших рішень у Черкаській міській раді. Безумовно, що право відкликати депутатів у громади має бути, але в ситуації з цими 5 депутатами це була не воля громади, а воля 2 конкретних людей, які, кожен з яких впливає на певну кількість депутатів міської ради, які від них залежні. Якщо ця справа буде продовжуватися ще в судах, чи можете спрогнозувати розвиток подій? Розвиток подій у наших судах спрогнозувати ніхто не може. Я думаю, що жоден ворожбит і жоден мольфар не взявся б за це прогнозування, як ця справа буде розглянута в судах. В будь-якому випадку буде рішення суду, його потрібно буде виконувати. В тій чи іншій формі, незалежно від того, подобається воно комусь чи ні, рішення суду обов'язкове до виконання. Але, знову ж таки, наприклад, для мене по забороні участі в пленарних засіданнях цих 5 депутатів була незрозуміла позиція суддів саме по забезпеченню позову. Тому що в ситуації, коли йде мова про можливе фактичне обмеження права голосувати, права виконувати свої депутатські повноваження 5 особами, які обрані громадянами, мені здається, що це переважає над можливим ігноруванням інтересів, знову ж таки, 2 фінансово забезпечених осіб. Ви вже частково про це згадували, що є депутати, які не голосують саме через те, що ці 5 відкликанців є у стінах міської ради, і вони також голосують і приймають рішення. Зокрема, це екс-секретар міської ради Олександр Радуцький, він нам про це розповів під час запису питання вам сьогодні на ефір. Яка ваша позиція? Тобто є більшість, є опозиція. От як між ними знайти діалог на сьогодні? Наскільки мені відомо, частина депутатів, які зараз знаходяться в опозиції, дивлячись на те, яким чином відбувається діалог всередині більшості, яким чином знаходиться спільна позиція, схиляється до того, щоб змінити свою позицію і своїми ідеями, своїми побажаннями долучитись до більшості. Але є частина депутатів, які, скажімо так, не належать самі собі, які змушені виконувати ті чи інші розпорядження людей, які допомогли їм стати депутатами. І, відповідно, їхнє бажання, їхнє бачення, їхні побажання не завжди збігаються із думкою їхніх власників.
29 січня 2018 року 22 депутати проголосували за звернення до Верховної Ради про саморозпуск міської ради. Також прошу показати скрін на екран. Це звернення підписав Анатолій Бондаренко. І що зараз, чи вам відомо, що зараз із цим зверненням? І на вашу думку, це популістичне рішення? Чи відомо вам про такі прецеденти в інших регіонах? Чи депутати самі хочуть? Не займався вивченням питання про те, щоб Рада саморозпускалася. Насправді, наскільки мені відомо, то механізму саморозпуску немає. Від Черкаської міської ради було звернення до Верховної Ради про дострокове скасування повноважень Черкаської міської ради і про призначення позачергових виборів депутатів Черкаської міської ради. Із Верховної Ради через місяць, можливо, півтора після цього, на адресу Черкаської міської ради надійшов дуже цікавий лист. Я не пам'ятаю, хто з керівників структурних підрозділів Верховної Ради його підписував, але суть його була дуже коротка і лаконічна. Зверніться до голови обласної державної адміністрації, хай він у вас там в обласному центрі наведе лад. Тобто Верховна Рада сказала нам, це не цікаво, розбирайтеся своїми проблемами на місцях самі. От на вашу думку, в міській раді настільки критична ситуація, що потребує вона раз саморозпуску? Якщо міська рада не зможе зібратися 3-4 місяці, можливо, 2 місяці, можливо, стоятиме питання про фізичні погрози комусь із депутатів, стоятиме питання про якісь не тільки погрози, а й дії вчинені стосовно депутатів, коли буде зрозуміло, що міська рада через ті чи інші чинники і депутати міської ради не можуть об'єктивно виконувати свої зобов'язання, тоді, звичайно, потрібно говорити про розпуск такої ради, як така, що не здатна працювати. На даний момент Черкаська міська рада працює, ще є півтора роки часу. Все може змінитися. Нагадаю, що в межах нашої програми поставити запитання можуть також журналісти та експерти. Також ми зверталися до представників кожної фракції із Черкаської міської ради, це до ваших колег. Зазначу, що батьківщинівець Юрій Тренкін сказав у телефонній розмові, що питань до вас немає, їх він вирішує в особистій площині, так само в телефонному режимі. Не мав питань до вас так само і порошенківець Костянтин Чернецький. Представник черкащан Павло Карась переадресував нас на однофракційця Івана Сухарькова, але той на наші дзвінки не відповідав. В попередньому питанні згадали частково про ПСР. Власне, програми соціально-економічного розвитку стосувалися питання від вільнодемократів, це Володимира Гриценка. Але разом з тим подивимось сюжет колег із служби новин про те, як, власне, ухвалювали ПСР депутати Черкаської міської ради. Прошу відео. За проголосували 24 депутати. Не підтримали бюджет Руслан Зоря, Костянтин Чернецький, Артур Акопян та Володимир Гриценко. Зі слів останнього, до програми не врахували пропозиції всіх депутатів щодо реалізації проєктів на різних округах міста. В першу чергу враховані інтереси якраз точно не окремих депутатів, а всіх жителів міста. По закупівлі техніки для комунального підприємства «Чилуваш», по закупівлі техніки для комунального підприємства «Черкаський тролейбусний парк», по коштах, які фінансові підтримки теплокомуненерго. У нас було до розподілу 260 мільйонів після рішення виконавчого комітету, то зараз ще 250 мільйонів збільшили доходну частину, десь 490, а загально у цих бюджетів більше 600 мільйонів. Завищені показники, як і минулі роки, і невиконання по бюджету розвитку було в межах 100 мільйонів. Почули оцінку ПСАРу фінансистами. Власне, у нас є питання від Володимира Гриценко стосовно ПСАРу. Пропоную його подивитись. Прошу на екран відео. Ярославе, третій рік підряд ви разом із своїми колегами і союзниками партії «Батьківщина», яку очолює міський голова, своєю більшістю розподіляєте бюджет розвитку. І от на цій карті видно, яка позаду мене, яким чином розподілений бюджет розвитку цього року. Три роки підряд на моєму окрузі номер 9 ми бачимо, немає ні одного листочка. Це означає, що ні одної фінансової витрати, фактично на округ, там де проживає 6 тисяч людей, немає. Тобто ніяких поліпшень. От дивимося на ваш округ. Я нарахував, що на вашому окрузі біля 3 мільйонів. І так кожен рік. Скажіть, будь ласка, чи є потреба у цих людей, які проживають на моєму окрузі або на округах моїх колег-опозиційних депутатів, сплачувати податки до міської скарбниці,
якщо абсолютно нема ніяких поліпшень на округах, в тих мікрорайонах, де проживають ці люди, які так само сплачують податки, як і інші містяни. Ви почули питання, прошу вашу відповідь. Так, да, не розчув я тільки в запитанні, скільки там мільйонів на мій округ, бо сума здалася дуже, дуже великою. Насправді, з того, що я знаю на округ, по якому я обраний, і по якому обрано, до речі, так само депутат Олена Шевченко, і по коштах, які мені відомі, це за пропозицією Олени Шевченко кількасот тисяч гривень виділено на ремонт тротуару по вулиці Благовісній. І, якщо не помиляюсь, що то 250 чи 300 тисяч гривень за пропозицією і за зверненням депутата Лукирича, який входить до опозиції, виділено на ремонт приміщення КСНу, який знаходиться на території округа, того, де я обраний, але так само обслуговує ще 3 чи 4 інших округи. Це виділення, все виділення коштів, яке мені відомо по моєму округу. Тому було б цікаво подивитися, які там ще пропозиції, можливо, з колег кому подякувати, хто так підсобив. Насправді, говорити про те, що десь когось не врахували, то, я думаю, варто подивитися, яка сума коштів виділена на перший виборчий округ, де закріплений за цим округом депутат від опозиції Зоря. Варто подивитися на другий виборчий округ, де закріплений депутат від опозиції Мерза. Варто подивитися на округ депутата Бурячинського від опозиції, яка сума коштів там виділена. Я думаю, що там мова йде про кошти, які, можливо, навіть в десятки разів перевищують ті кошти, які виділені на округи мої чи будь-кого свободівців. Тому що, до речі, минулого пленарного засідання мені так довелося поопонувати. Дехто з журналістів це написав у ЗМІ, що я іронічно відповів депутату Очеретньому. Це теж один з опозиціонерів. Можливо, іронічно відповів, тому що за два дні до цього пленарного засідання на моє ім'я надійшов гнівний лист від депутата Очеретнього, що на його округ не передбачено коштів. А я живу в цьому мікрорайоні і знаю, що і на школу Берегиня виділено кошти, і на ремонт тротуара по вулиці Хоменка виділено кошти. Я йому так і відповів, що, колего, ви ознайомтесь спочатку з документом, а потім пишіть, що нічого не виділено. Тобто ви вважаєте, що розподіл коштів був справедливим? Ну, так? Якщо справді ситуація така, як колега говорить, що там на його округ десь не потрапило коштів, ну, то я думаю, що це, можливо, один такий округ, швидше за все. І то, я думаю, що там можна знайти виділення коштів, тому що і поточні ремонти виконуються. Вони ні за жодним округом не закріплені, але вони виконуються. Давайте поділимо за округами майже 30 мільйонів виділених на галузь спорту. Причому не на там якісь ремонти, а саме на придбання обладнання, на будівництво нової бази. В нас більше 25 років не закуповували спортивне обладнання для спортшкіл. В цьому році депутати пішли на те, щоб взяти 15 мільйонів, виділити на придбання обладнання для спортивних шкіл, які готують чемпіонів. Це ж дика ситуація, коли чемпіони Європи по веслуванню тренуються і виступають, змагаються на човні, в який вода тече через підлогу. Ми вже в цьому році встигли за рахунок субвенції один човен придбати, дякуючи депутатові Верховної Ради Петренкові. Також закладено, якщо не помиляю, ще на різних три типи човнів придбання. Так само для гімнастичних зал закуповуємо обладнання, для спортивних шкіл різних напрямків закуповується це обладнання. Так само давайте будемо ділити між округами парки, то я думаю, що тоді там депутат Мерза з другого округу, на території якого знаходиться парк «Сосновий Бір», буде взагалі в рекордсменах. Давайте поділимо техніку із комбінату комунальних підприємств. Ми почули вашу відповідь, час ефіру нас обмежений. І ще серед ваших повноважень також є контроль за оприлюдненням проєктів та рішень у міській раді. Одразу після призначення на посаду 12 лютого 2018 року в інтерв'ю виданню «Інфоміст» ви говорили, що, зацитую, треба подбати про прозорість роботи ради. Треба рішення, як налагодити роботу ради таким чином, щоб депутати мали достатньо часу для вивчення тих чи інших питань. На вашу думку, чи зараз можна назвати роботу ради прозорою? Якщо говорити по оприлюдненню прийнятих рішень, то вони
оприлюднюється вчасно, знову ж таки, в міського голови або ж за його відсутності в мене, є дні на підписання прийнятих рішень. Ну, я не буду там коментувати, як протягом якого часу міський голова підписує рішення. Я рішення підписую того ж дня, як тільки воно готове, готова його редакція до підписання. Його поклали мені на стіл, через 3 хвилини працівники міськвиконкому можуть забирати підписане рішення, публікувати його на сайті міської ради. Що стосується оприлюднення проєктів рішень, то, звичайно, є нарікання, скажімо так, невідповідності регламенту саме в оприлюдненні фінансових проєктів рішень, що стосується бюджету і ПСЕРу. Але тут я, з одного боку, розумію опозицію, яка говорить, що нам потрібно багато часу для вивчення, подавайте нам 20 днів. З іншого боку, потрібно розуміти, що ми за 2 тижні вже прийняли 2 редакції змін до бюджету і до програми соціально-економічного розвитку. Фінансові питання, особливо в першій половині року, коли надходить купа субвенцій з державного бюджету, коли ми отримуємо якісь субвенції з обласного бюджету, коли йде укладання договорів з переможцями тендерів, якщо це якісь там допорогові суми, коли укладаються прямі угоди, розробляється проєктно-кошторисна документація і є нарікання до редакції того чи іншого інфраструктурного проєкту, потрібно поставити кому або викинути, або додати якесь слово в назву, а через це ми можемо на місяць затримати проведення тендеру або початок робіт тих чи інших. Ну, я вважаю, що тут потрібно говорити не про порушення регламенту, а про те, що потрібно вносити зміни, все ж таки залишати суттєво менший час, я думаю, 5-6 днів при бажанні. Будь-який документ можна вивчити і провести аналітику. От в цій частині я провів би зміни до регламенту. Врешті, я думаю, порешті питань нарікання навряд чи є. Щодо регламенту, наступне питання від вашого колеги, це колишній секретар Олександр Радуцький, стосуватиметься саме проведення канівської сесії. Пропоную заслухати питання, прошу відео. Добрий день, шановний Ярослав Володимирович. У мене до вас є таке питання. В минулому році була проведена у серпні місяці канівська сесія, яку правоохоронні органи визнали як незаконну, відкрили кримінальне провадження по Бондаренку Анатолію Васильовичу. Наразі зараз матеріали знаходяться в НАБУ. Скажіть, будь ласка, якщо судом буде доведено, що Бондаренко провів протиправні дії, а ви як посадова особа, яка активно приймала участь на канівській сесії з голоса, питання деякі там пропонувала на розгляд депутатів, при цьому голосувала, приймала участь в голосуванні, чи підете ви з посади секретаря Черкаської міської ради, чи будете і далі триматися за це крісло? Ну і виходячи із першого питання, хочу вам задати, просто скажіть, да чи ні? Ви вважаєте проведення канівської сесії Черкаської міської ради в серпні місяці минулого року, вона є законною, на вашу думку, як посадову особу, як гаранта місцевого самоврядування в місті Черкаси за 50 статті Закону України про місцеве самоврядування? Так чи ні? Ви почули питання? Прошу. Переконаний, що Олександр Романович зараз дуже уважно дивиться цей ефір. На питання «Піду чи не піду» відповім коротко, так як він просить, не дочекаєтесь. Це, щоб підняти настрій Олександру Романовичу, він любить боротьбу, то доведеться поборотись. А про те, як я оцінюю законною чи незаконною канівську сесію, якби я вважав незаконною, я сказав би, що я не буду приймати участь в тому засіданні, яке відбулося в місті Каневі. Хтось із великих, не пам'ятаю, хто сказав, складні часи потребують простих рішень. Це було просте рішення в ситуації політичної кризи. Зібралися депутати в якомусь місці, виявили бажання проводити пленарне засідання. Міський голова прийняв рішення, я вважаю, що він його прийняв правильно. Законодавчу оцінку його діям дасть суд. Тому що Олександр Романович поспішає сказати, що правоохоронні органи визнали сесію незаконною, відкрили кримінальне провадження. У нас багато відкрито кримінальних проваджень, але до рішення суду ніхто не є порушником закону. Буде рішення суду, головуючий суддя прийме рішення, порушив міський голова законодавство чи не порушив. Але щодо оповіщення депутатів, чи ви як секретар не мали прослідкувати, щоб депутати отримали повідомлення завчасно, щоб вони встигли дістатися до місця проведення сесії? От, ну, саме в цій частині, за що, ну, що прописано повноваження? Міський голова ознайомив мене з розпорядженням про проведення сесії, яке він там на місці підписав, власне, за 2 години.
Можна говорити, можна шукати винуватих у тому, що невчасно було поінформовано депутатів, що не передбачили таку ситуацію працівники відділу ради, не забезпечили з собою інтернет, щоб вчасно скинути. Але я був на місці, я бачив, як мої підлеглі, безпосередньо підлеглі, працівники відділу ради переймалися тим, що вони не мають вчасно можливості, як вони шукали мережу інтернет, щоб відправити документ, щоб ознайомити депутатів. Тому, власне, проблема була. Колеги по депутатському корпусу оскаржують її в судовому засіданні. Оцінку цим рішенням і можливим порушенням дасть суд. Тобто ви вважаєте, що відповідальність на Канівській сесії лежить на міському голові, так я розумію? Відповідальність на Канівську сесію, якщо це можна називати відповідальність, лежить на тих 22-23 депутатах, які підписали звернення про проведення позачергового засідання і які поставили перед міським головою вимогу проводити пленарне засідання в тому місці, де вони зібралися, і якнайшвидше. У нас є також присутні глядачі в студії. Якщо у вас є питання, прошу представлятися і ставте їх Ярославу Нищику. Іван Ла, Українське радіо Рось. Пане Ярославе, у мене буде запитання до вас щодо призначень і відповідальності за ці призначення. Як відомо, пан Анатолій Бондаренко призначив ряд чиновників за межами конкурсу. От, наприклад, останнє призначення відбулося саме пана Андрія Крилова, начальника управління інформаційної політики Черкаської міськради. І в мене до вас запитання з огляду на це. Чи готові ви брати відповідальність за такі призначення? І чи вважаєте ви себе членом команди Анатолія Бондаренка? Дякую за запитання. Прошу вашу відповідь. Я не є членом команди Анатолія Бондаренка. Я є його партнером на даному етапі управління містом. І зрозуміло, що як партнер, чи як це і по-іншому назвати, який синонім можна за бажанням підібрати, по управлінню містом, я розподіляю із ним відповідальність і за перемоги цього міста, і за недоліки, які в цьому місті відбуваються. Я не є членом його команди, але є так само, як він, відповідальною особою за ті речі, які відбуваються в місті. Тут не варто ховатися і потрібно розуміти, що є відповідальність за ті чи інші речі. Що стосується кадрових призначень міського голови, давайте будемо говорити так. В кожного з нас є симпатії, антипатії до людей. Якщо говорити про пана Андрія Крилова, якби раптом так сталося, що я був на місці міського голови, я б його не бачив би на цій посаді. Але відповідальність за це призначення несе перш за все міський голова, оскільки це безпосередньо його підлеглий, і за всі недоліки, можливі в його роботі, буде нести відповідальність міський голова, або ж за ініціативу і гарну роботу так само буде його заохочувати міський голова і дякувати йому міський голова. А як ви взагалі ставитесь до призначень поза конкурсом? Чи не вважаєте це також закритістю міської ради в тому числі? Які не відбуваються відкритого конкурсу, йдуть люди на посаду радника? Є законодавча норма, яка дозволяє це робити. Президент України, ще поки що президент України Петро Порошенко, не підписав відповідні зміни до закону про місцеве самоврядування, які б обмежували таке право міського голови. Тому ми можемо зараз говорити про теорію і про багато різних речей. Є факт, є законодавча можливість. Закону міський голова не порушує, відповідно, він використовує цей законом дозволений механізм в інтересах міста, як він це бачить для налагодження роботи в структурі міського виконавчого комітету. Дякую за відповідь. Прошу ще питання. Сергій Костенко, будь ласка. Сергій Костенко, блогер. Ярославе Володимировичу, тут у лютому, коли проходила сесія, одна із сесій, вона не відбулася через те, що таким камнем преткновення стало питання порядку денного, де намагалися затвердити, одним з питань, яке намагалися затвердити, було преміювання міського голови. Потім у березні депутати все-таки ухвалили це рішення, міський голова його заветував і сказав, що він відмовляється від премії, вона йому не потрібна, він достатньо заможна людина. І вже
На наступному засіданні депутати з вашої подачі, з вашої пропозиції ухвалюють знову рішення про преміювання міського голови. Так як міський голова на той момент був у відпустці, він це рішення підписати не міг, про що він повідомив на Фейсбуці. Воно було підписане вами. Скажіть, будь ласка, наскільки було коректно силою змушувати міського голову отримувати премію? І чи це вписується в це партнерство, про яке ви тільки що сказали? Дякую за запитання. Прошу, Ярослав, ваша відповідь. Я думаю, що міський голова обласного центру в жодному випадку не мусить і не може працювати за 13 тисяч зарплати, яку б він отримував без премії. Я думаю, тут сперечатись важко. З відповідальністю, яку він несе, і з тою мірою відповідальності, яка на ньому лежить, за ці кошти працювати він не може. На жаль. Що стосується того, що я пропонував і що я підписував це рішення, навіть не заперечую, оскільки це тільки підтвердження моєї позиції. І так само мою позицію розділили і більшість депутатського корпусу Черкаської міської ради, які підтримали мою пропозицію про преміювання міського голови. Законом передбачено, що без даного рішення міської ради міський голова отримує лише посадовий оклад з відповідно законом передбаченими 10% премії і всього іншого. Решта визначається депутатським корпусом. Чи має міський голова обласного центру 300-тисячного працювати за 13 тисяч гривень, чи не має? Почула вашу думку, прошу, чи є ще питання? Представляйтесь, будь ласка. Устименко Володимир, представник студентської ради ЧДТУ. Як відомо, є депутати, які пропускають сесії міської ради і виборчі комісії. Чи є депутати, які постійно це роблять, і чи можете назвати їх імена? Ви частково це згадували. Так, але я намагався тактовно обійти це питання з називанням прізвищ. В принципі, дані про відвідування з депутатів. Дані про відвідування з депутатів є. Є такі депутати-прогульники і в більшості, і в меншості, на жаль. По прізвищах проблеми з відвідуванням комісій є в депутата Мевші, пленарне засідання, але треба розуміти, що він військовослужбовець, він знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції. Серед інших депутатів це депутат Тищенко, який після обрання в нього змінилося місце проживання. Якщо на пленарних засіданнях він більш-менш бере участь, то в постійних комісіях він відсутній. Так само депутат Бурячинський, депутат Лола мав проблеми, але, скажімо так, до мого секретарства в нього було більше пропусків, ніж відвідань. Зараз він виправився, в нього там, здається, порівну і пропущених, і відвіданих засідань. Тобто він зараз більш-менш регулярно ходить. Це якщо говорити про найбільш таких, то от так. Але відповідно, як є прогульники, то є і ті, хто відмінники, скажімо так, хто найбільше відвідує. Там, знову ж таки, з одного, з іншого боку, депутат Мельник, мінімум пропусків, депутат Тринкін, депутат Шило, в такому форматі. Тобто, але з іншого боку, так само серед опозиції, до недавнього часу, поки перестали ходити на пленарне засідання, було достатньо депутатів, які активно працювали і на пленарних засіданнях, і в комісії. Також питання вам. Могли б поставити користувачі соціальних мереж, і, зокрема, журналіст видання 18.00 Сергій Макаренко написав допис і своє питання у Фейсбуці. Ви на виконкомі і на сесії підтримували зміни до ПСАРО, яким спрямовується майже 1 мільйон гривень на вітальні листівки. Хоча свого часу ви критикували очільницю департаменту організаційного забезпечення Лілію Маліщук за спрямування саме коштів на рамки для грамот. Чи змінилась ваша риторика? Питання. Рамки для грамот і грамоти коштували в нас, там, здається, до 300 гривень одна одиниця. Насправді, що стосується листівок, депутатський корпус підтримав лише внесення змін до програми. Цифра, яка стоїть в програмі, це не значить її фінансування. Кошти на забезпечення саме цієї статті видатків депутати Черкаської міської ради не передбачали. Скажімо так, прийнявши ці зміни до програми «Турбота», програма «Турбота», депутати, скажімо так, заклали певний запас на багаті часи, коли в місті Черкас це буде стільки грошей, що їх будуть задумуватись, куди витрачати. От уже буде готова програма, і тоді на цю статтю видатків будуть закладати кошти.
Також ми записали питання від активіста громадської організації «Молода Черкащина» Артура Чемориса. Прошу відео, заслухаємо. А ви з минулий тиждень на робочому місці були у зв'язку з відпусткою були відсутні два заступника міського голови, сам міський голова і навіть секретар міської ради. І відповідне запитання, чи не здається вам, що життєдіяльність міста можна реально забезпечити з меншою кількістю чиновників? За випадку, коли фактично тиждень місто жило без лідерів міста. Прошу відповідати. Я думаю, це питання коректно було б задавати Ігорю Волошину і Людмилі Іванівні Бордонос, які цей тиждень працювали вдвох, і відповідно поцікавитись у них їхнім станом, як їм цей тиждень здався, наскільки він був легким, і чому Людмила Іванівна після такого робочого тижня знаходиться зараз у відпустці і заліковує певні травми, пов'язані з такою насиченістю трудового графіка. Якщо, ну, насправді я розумію, що Артур задавав питання про кількості та, можливо, членів виконкому, чи в тому чи іншому форматі. У будь-якому випадку зараз же ніхто не скаже, що хтось із членів і заступників міського голови має малу кількість зобов'язань, малу кількість обов'язків, які вони виконують в тому чи іншому напрямку. Як мінімум один, а то й два департаменти закріплені за кожним із заступників міського голови. Знову ж таки, не мені як секретарю давати оцінку їх потребі. Це, скажімо так, прерогатива міського голови, але я бачу роботу заступників міського голови. Мені здається, що жоден із них не гуляє і не має вільний час для того, щоб думати про те, що цю посадку можна було б скоротити. Почули вашу відповідь. У нас останні хвилини ефіру. І ще питання. Депутати Черкаської міської ради є керівниками або працівниками комунальних підприємств та департаментів. Як ви взагалі ставитесь до такого сумісництва? Коли депутат є, наприклад, керівником комунального підприємства, наприклад, керівник Челуашу Олексій Мальник є також депутат. Я вам скажу так, як за останні десь два роки моя позиція в цьому плані змінилась. Я поясню, чому. 2-3 роки тому мені здавалося, що це не потрібно, що це якісь там механізми політичного впливу, політичних домовленостей і все інше. Але зараз, особливо перебуваючи в цьому процесі дуже тісно, я розумію, що ніхто краще, ніж директор комунального підприємства, чи то чиновник, чи хто інший, не представить потребу підприємства, не зможе обґрунтувати потребу ту чи іншу. Тому що, насправді, коли людина працює у цій сфері, тобто у міському господарстві, несе відповідальність, і вона приймає рішення, які дають можливість забезпечити ту чи іншу галузь, з цими депутатами просто спілкуватись. Тому що вони розуміють потреби кожної галузі. У нас є депутати, які є освітяни, є депутати, які в житлово-комунальному господарстві працюють. Максим Скорик до недавнього часу був заступником директора архітектури і містобудування. Тобто саме серед депутатського корпусу можна було почути позицію і потреби. Тому що потрібно розуміти, що із суто чиновниками дуже важко спілкуватися і дуже важко отримувати потрібну інформацію. В кожного чиновника, в кожного структурного підрозділу бюджетних запитів на кілька мільярдів, все їм треба, все горить, і от без цього завтра зупиниться місто. Як щодо конфлікту інтересів, чи не є загрози, чи немає в цьому загрози, що деякі галузі, представники яких є у депутатському корпусі, отримуватимуть більше коштів, ніж ті галузі, в яких немає представників? На щастя, в нас всі галузі рівноцінно представлені в депутатському корпусі. Це якщо жартувати, так звичайно. Ну, у нас представлена соцполітика, але в цьому році вона, наприклад, майже не має капітальних видатків, тому що потрібно розставляти пріоритети. У нас, до речі, мінімально представлена освіта, але в них більше видатків. У нас доволі широко представлено ЖКХ, але там пропорційний розподіл. Тому тут немає механізму того, що хтось там із депутатів, будучи ще й чиновником, затягує в свою зону відповідальності якісь кошти з бюджету для того, щоб виконувати роботи, показувати, от я ефективний керівник, а хтось неефективний керівник. Є ж депутати, які зараз в опозиції до мера, але вони так само працюють у структурі Черкаської міської ради, в комунальних підприємствах. Їм це не думаю, що там заважає чи не заважає. І так само, до речі, наприклад, от з Олександром Савенком
він заступник директора комунального підприємства «Черкаська служба чистоти». Мене абсолютно з ним, і ще й при тому голова земельної комісії, абсолютно комфортно мені з ним працювати, тому що людина йде на діалог, людина в питаннях господарства відкидає всі політичні моменти. І от насправді професіоналізм депутата і чиновника не в тому, що тут він затягує кошти. Тут професіоналізм в тому, що коли ти не є частиною команди, яка приймає рішення, в силу політичних моментів, ти все рівно ці політичні моменти, якісь особисті образи відкладаєш і робиш все для того, щоб той механізм, та структура, яку ти очолюєш, щоб вона ефективно працювала. Тому от Олександр Савенко в цьому плані приклад ефективної роботи і ігнорування особистих амбіцій, якихось особистих питань, політичних питань заради того, щоб розвивалося підприємство, яке він до недавнього часу очолював, зараз заступник директора. У вас зараз також на заключне слово, якщо ви згадували про кризу у міській раді, от що потрібно зробити, щоб цієї кризи не було, чи потрібно чекати вже наступних виборів до Черкаської міської ради? Я діяльністю Черкаської міської ради в тій чи іншій мірі цікавлюся з 2005 року. І скажу, що місто Черкаси і міська рада міста Черкаси – це настільки унікальний, живий організм, я сказав би, що криза може закінчитися завтра, і ніхто навіть про це згадувати не буде. Було багато прикладів, особливо там при Волошину був такий міський голова в місті Черкаси, коли за коротку каденцію, 4 роки, 5 разів змінилась конфігурація більшості, і тим не менше місто працювало. Можливо, це, звичайно, місто Черкаси настільки міцне, що витримує ці всі політичні перипетії. Але, ну, це я, знову ж таки, вже трошки перебільшую. Спілкуюся ж з колегами з інших міст, так само є от такі речі. Хотілося, щоб у місцевому самоврядуванні було менше політики і більше саме господарської роботи. Тому що, насправді, більшість обласних центрів стикається з тим, що ці політичні протистояння. Дуже часто, особливо в невеликих обласних центрах, де всі один одному знайомі, фактично, політична, скажімо так, верхівка, вона є сталою і дуже мало змінною. Постійно виникають політичні такі речі, особисті образи, які негативно впливають на розвиток міста і не сприяють розвитку міста. Щодо змін політичної верхівки, чи будуть там Радуцький також відео при обранні вас на посаду згадував про певні рішення із гори. Чи можете ви сказати про фракцію, наприклад, чи вона керованою, чи ні? Чи фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» керована? Так, вона керована, тому що у нас є партійна дисципліна, у нас є таке поняття, як обговорення всіх питань порядку денного у фракції, з комітетом, міським комітетом міської організації. У нас не є таке, що партійна структура живе окремо, депутати міської ради живуть окремо, а чиновники живуть окремо. Це єдиний живий механізм, це кілька сотень людей, які мають своїх представників у керівних органах партійної структури, які впливають на прийняття депутатами тих чи інших рішень. Ефіру вичерпаний. Дякую вам за те, що завітали до нас студії. Нагадаю глядачам, що ви дивилися звіти наживо. Сьогодні перед нами звітував секретар Черкаської міської ради Ярослав Нищик. І побачимося в ефірі Суспільного.